Хорошо, спасибо, ожидайте соединения. Минуточка. Какая причина вызова? 39,5 температура. Что-то еще кроме температуры беспокоит вас? А давление какое у вас сейчас? Город или село, где вы находитесь? Вызов принят, ожидайте скорую. Нужно за максимально короткое время собрать все жалобы, которые мы можем, чтобы диспетчер направления знал, какую бригаду туда отправить. Либо это фельдшерская, либо врачебная, либо реанимация. В первую очередь нужно установить, больной дышит и в сознании. За нормативами на формування заявки диспетчер має 1 хвилину. За день 20 диспетчерів обробляють більше 2000 викликів, а дзвінків на лінію 103 надходить майже вдвічі більше. Після формування заявки її передають екіпажу. Складнощі починаються вже на дорозі. Автівки неохоче пропускають карету швидкої без маячків. Машина їде на зустрічі, да? На що вони розраховують? Ну, от на що? Ну, от, ну, теж. Та й на місці виклику до бригади ставляться не дуже схвально. Під руку фельдшерці люб'язні дніпряни підказують, як правильно працювати. Та коли звернулися по допомогу до чоловіка, той бредливо відмовився. Мовляв, не пристало йому бруднити одяг. Причина виклику, як кажуть медики, для цього періоду року звична. Не дуже тверезий чоловік у легкому одязі декілька годин просидів на морозі. Його приймають, але такий виклик не має класифікації профільного. Здравствуйте. Зовут? Юра. Юра, давайте пойдем в машину, мы вам окажем помощь. Давайте. Скорая приедет в любую непогоду и будет толкать машину, и будет идти пешком. Ну а вот мы приезжаем, а вызов, температура 37 и кашляю 3 дня. Ну, а когда мы приезжаем на вызов, а там уже вот инфаркт случился или инсульт, и мы могли бы приехать и раньше и помочь, то вот на самом деле мы были на температуре 37 и не смогли приехать вовремя. Юрію обробляють розбиту щоку та везуть до клініки. По дорозі він багато разів освідчується фельдшерці, але кінцевим пунктом все ж стає лікарня, а не РАЦ. Медики кажуть, їм пощастило, що пацієнт не намагався доводити свої наміри кулаками. А таких випадків, на жаль, багато. Этот ще доволі милодушний був, да, в любові признавався. А є такі, які кидаються з кулаками, з матами, в общем-то, ногами деруться. Ну, тоді приходиться визивати поліцію. Погіршення погодних умов робота медиків катастроф не змінилась. Вони так само намагаються всюди встигнути вчасно. Так, інколи снігопад стає на заваді, але наш екіпаж не скаржиться. Водій каже. Дві зміни назад було таке, що трошечки і допомагали штовхати, і підкопували лопатами. Проїхали і впорались, слава Богу, вовремя, своєчасно. Ну а так, сложного нічого нема, це робота. Як зазначає директор обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф Радій Шевченко, всі станції працюють у штатному режимі цілодобово. Всі екстрені визови обслужені вовремя. На неекстрені визови, звісно, ми доїжджаємо чуть медленніше. Ноль, к счастью, пострадавших при дорожно-транспортних происшествиях, що говорить о достатньо хорошій розчистці дорог. Медики зазначають, їхній профіль – все ж екстрена допомога. І вони прохають, при підвищенні температури або при будь-яких інших симптомах, які не несуть загрози здоров'ю, краще викликати свого сімейного лікаря. Бо кожна хвилина, яку фельдшер витрачає на огляд людини з ОРВІ, може коштувати комусь життя. Аліна Елєфтєрова, Макс Бодріченко, Кирило Бережний. Новини 9 каналу.